Близько 200 видів ласощів випускають нині на варшавградській кондитерській фабриці. Зовсім недавно в цеху цукерок введено нову лінію, де застосовано новий спосіб формовки за допомогою ротаційної машини. Упровадження цієї лінії дозволило збільшити випуск шоколадних цукерок у 8 разів. Випускають тут і відомий торт шахтарський, який можна покуштувати тільки на Ворошиловградщині. Марія Олександрівна Соболєва – ветеран праці. Оля Пономарьова на фабриці недавно. І першим її наставником стала Марія Олександрівна. Зараз обидві передові робітниці. Добре трудяться у цій п'ятирічці творці смачної продукції. І все до святкового столу трудящих.